Поламані, понівечені, зі зрізаним гіллям та оголеними стовбурами. Такими залишають півсторічні липи заготовачі лікарського липового цвіту. Ріжуть дерева по самій стовбур, тоді гиляки відрізають які, а все остальне лишають. Жалко і жах. Це просто жах, що так робиться. І вони не думають за завтрашній день, вони просто живуть одним моментом. Місцевий, який назвався Олександром та не хотів, аби його впізнали заготовачі липового цвіту, говорить, минулого року такі заробітчани теж калічили дерева в лісосмугах обіч доріг поміж селами Віньковецької громади. Вже що є результати цієї подлості. І з кожним роком воно до хужого йде. Іван Фишерюк, староста 5 сіл, де заготовачі липового цвіту ріжуть з дерев гілля, залишаючи голі стовбури, каже. Виживають люди, немає роботи, люди виїжджають за кордон. 200 рублів кілограм липи сушеної. Микола з Майдану Олександрівського каже, співчуває людям, які не мають іншого заробітку, ніж заготівля сировини для фармацевтичних підприємств, та каже, де вони рватимуть липовий цвіт наступного року. Ну, я їх теж розумію, що ми люди бідні, розумієте? Люди бідні, але це таким методом не збагатієш. Роботи в них, мабуть, немає, але вони не хочуть робити, вони проще так. Наталя Міронова, завідувачка кафедри екології і біологічної освіти Хмельницького університету, каже, навіть обрізка дерев за усіма правилами – стрес для дерева. Якщо гілки обламали, то на цьому місці, звичайно, не буде ніякого цвітіння наступного року і через кілька років. Місця зламів і зрізання гілля, додає вона, потрібно обробляти. Через ці рани, будемо так казати, можуть надходити різні хвороботворні бактерії, гниль з'являтися. Це призведе до дупла, всихання дерева. Застати заготовачів на місці такої заготівлі, говорять місцеві Микола і Валентин, їм не вдавалося. Я далеко бачив, але я під'їхав, вони тікли. Вони мотоблоками оце їдуть і все, машинами. Це місцеві 100%. Вони стараються або вночі його розробити, або, напевно, чи під ранок. Ну так, щоб днем, де люди ходять, напевно, що я не думаю, вони би так вандали цим займатися. Староста сіл говорить. Обрізали ці липи, але я поїхав, нікого не було, розумієте. На жаль, тому що я передав у селах тако, сказав, що моя точка зору і моє таке мислення, що я казав, побачу, будемо з тобою просто вирішувати питання, там на місці все. Олександр каже, минулого року жителі зверталися в правоохоронні органи. Того року зверталися у міліцію, в сільську раду, обіцяли приїхати, відреагували, нібито. Але результати ніяк. Працівниця Держекоінспекції в області Марія Саєнко розповідає. Якщо ви побачили, що вже дерево зрізано, пеньок чи стовбур голий, тоді вже дзвоните в Державну екологічну інспекцію, інспектор виїжджає на місце, складається протокол огляду і потім розраховуються збитки, нанесені державі. І якщо особи немає, яка це чинила на місці, тоді передаються матеріали в поліцію для встановлення осіб і притягнення їх до відповідальності. З її слів, максимальний штраф за таку шкоду деревам – 510 гривень. Наталя Міронова додає. Це вади екологічного виховання. Оці міфи, коли дерево поламати, воно краще почне розвиватись, це приблизно те саме, як ми чуємо, що спалювання теж призводить до покращення ґрунту, до врожаю. Це не так. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.